Новинами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Маршрутки виручають електротранспорт. У Дніпрі вже другу добу не курсують тролейбуси та трамваї. Натомість автобуси працюють у посиленому режимі. Світло проти темряви. Свічки зараз не елемент декору, а річ першої необхідності. Як їх обрати або виготовити власноруч, лайфхаки збирали журналісти відкритого. Вони віддані та чесні. Від початку війни чимало з них стали безхатьками. До Дня домашніх тварин розповідаємо про людей, які рятують пухнастих, вухатих та смугастих. Про це та інше більш детально. 30 листопада на Дніпропетровщині знов екстрені відключення електроенергії. Про це повідомляють в ДТЕК Дніпровські електромережі. Наразі стабілізаційні та аварійні графіки, складені раніше, не діють. За змінами слідкуйте на сайті енергокомпанії. Через екстрені відключення електрики у Дніпрі вже другий день не курсує міський електротранспорт. Про це повідомляють в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Водночас автобуси перевозять пасажирів у посиленому режимі. За змінами слідкуйте у телеграм Департаменту транспорту. У КП «Дніпровський електротранспорт» зауважують, вірогідно, трамваї та тролейбуси не працюватимуть до кінця тижня. Я буду приводити приклад, битовий приклад. Наприклад, для домохазяйки, домогосподарки одна пральна машинка споживає від 2 до 4 кВт енергії на годину. Один тролейбус споживає 180 кВт на годину. 180. Один трамвай споживає 40 на 4 160 кВт на годину. Це при умовах, що трамвай чи тролейбус рухаються по горизонтальній площині. А ми бачимо, що в місті Дніпро у нас є підйоми, спуски, це Дмитра Єварницького, вулиця Робоча, і там споживання ще більше. Подбати про пасажирів, оновити логістику на дорогах та дати раду зупиненому електротранспорту. У Дніпрі транспортники уберегли місто від колапсу, попри масштабний блекаут, який стався 23 листопада. На дорогах міста втратили напругу та зупинилися 220 тролейбусів і трамваїв. Аби не заважати проїзду та уникнути катастрофи, лише за годину транспорт прибрали з мостів, перехресть і віадуків. Після чого ще протягом ночі електротранспорт забирали з решти вулиць та проїздів. Назад до депо його транспортували вантажівками та автобусами. Півтисячі транспортників майже дві доби працювали безперервно. Серед них водії, аварійні бригади, диспетчери та енергетики. Під землею теж мали клопіт. У перші хвилини знеструмлення працівники метрополітену вивели декілька сотень пасажирів із вагонів, що зупинилися посеред тунелів. Мы живем своей работой, потому что мы понимаем, что если становится электротранспорт, то нам приходится выходить на линию и вылаживаться на все 100%, потому что людей надо вывести как с работы, так и на работу. И это даже не обсуждается, потому что нарушение транспортной инфраструктуры города, это получается, ну, вот он получается блэкаут, помимо того, что у нас бомбят нехорошие люди. Ну, стараемся по максимуму. Не то, что стараемся, это наша обязанность. И в эту обязанность входит перевозка людей, независимо от того, дождь, снег, ракети это прилетают. У нас немає різниці між працівниками комунальної сфери та приватної сфери. Всі працювали як єдиний кулак, і далі ми будемо працювати тільки до перемоги. Світлі люди темної пори. Вночі, згідно з правилами дорожнього руху, пішоходи зобов'язані носити світловідбивальні елементи для додаткової безпеки на дорогах. Це можуть бути як жилети, браслети, флікери, так і брелоки. Це допоможе кожному бути більш помітним на дорозі в сутінках та при відключенні освітлення. Світловідбивачі або флікери відбиватимуть світло, тож водії зможуть вчасно побачити пішохода і зупинити авто. Наприклад, за наявності флікерів водій бачить пішохода принаймні за 150 метрів. Цього достатньо, аби уникнути наїзду. А от уберегти малюка можна лише наліпивши на візок додаткові світловідбиваючі стрічки. Ними слід оснастити колеса візочка чи бокові частини. Таким чином світло фар падає на ці елементи і візок краще видно.
як мама, я вважаю, що це дуже важливо одягати дітям світовідбивні стрічки для того, щоб це їх захищало на дорогі, бо я сама водій і розумію, як це небезпечно. Також, маючи перед собою ліхтар, треба пам'ятати, що промінь водій не бачить. Для водія людина з ліхтарем – лише пляма на дорозі. Ліхтарик буде ефективним як світловідбивач, якщо він буде направлений в очі водієві. Тому світловідбиваючі елементи – обов'язковий атрибут, аби зберегти своє життя. Вони можуть бути вже вшиті на спортивному або верхньому одязі, а також вони можуть бути на ручній поклажі, щоб було дуже добре видно, рюкзаки. Неодноразово зустрічали такі моменти, коли банально пакети білого кольору рятували життя людині. Депутати міськради зібрались на передостанню сесію. На засідання більшість депутатів традиційно долучилася відеозв'язком. На порядку денному були фінансово-бюджетні питання, ті, що стосуються комунальної власності, програм розвитку галузей міського господарства, а також земельних відносин. Мер Борис Філатов подякував депутатам за конструктивну роботу. Наступне засідання проведуть уже всередині грудня. На ньому планують ухвалити бюджет Дніпра на 2023 рік. Дурман на понад 4 мільйона гривень знайшли правоохоронці у Кривому Розі. Незаконний бізнес організували двоє місцевих жителів. Оптові поставки наркотиків до міста налагодили через службу доставки, а ще ділки влаштували у квартирі нарколабораторію для виготовлення психотропних речовин. 28-річних чоловіків заскочили на гарячому, коли вони отримували замовлення у поштоматі. В одного з підозрюваних вилучили пакунок, де були 5 тисяч пігулок, 1000 марок і 50 грамів психотропу. Нарковмісні речовини знайшли за місцем його проживання. У другого фігуранта виявили 20 пластикових ємностей з хімічною речовиною, яка використовується для виготовлення психотропів. Все вилучене направили на експертизу. Зловмисникам вручили повідомлення про підозру та обрали запобіжний захід. Загинув у власній оселі. Близько опівночі у селищі Васильківка Синельниківського району сталася пожежа. За годину її загасили. Під час ліквідації вогнеборці натрапили у будинку на обгоріле тіло чоловіка. Відомо, що загиблий – господар домоволодіння. Йому було 38 років. Причину пожежі встановлюють правоохоронці. І рятувальники вкотре нагадують про правила користування обігрівачами. З початку року на Дніпропетровщині сталося понад 7 тисяч пожеж. Причина – майже 200 загорянь, необережне поводження з пічним опаленням. Ще 8 займань сталися через недбале поводження з електроприладами. Про це повідомили рятувальники області. Необережне поводження з вогнем та порушення правил користування обігрівачами забрало життя 17 людей. Під час використання електрообігрівачів для обігріву приміщень не слід застосовувати несертифіковані та саморобні електронагрівальні прилади. Електрообігрівачі не можна ставити біля штор та меблів, відстань повинна становити не менше, ніж 25 см. Слід обмежити доступ малолітніх дітей до цих електрообігрівальних приладів. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу або інших предметів. У разі виходу з будинку не залишати їх увімкненими. Надзвичайники закликають пам'ятати і правила користування генераторами. Фахівці радять купувати лише сертифіковані прилади і дотримуватись інструкцій виробника. Насамперед, обладнання не варто приєднувати до мереж будинку самостійно. Краще викликати спеціаліста. А ще не забувати, що генератори виділяють чадний газ, тож встановлювати їх краще на вулиці або в сухому і гарно вентильованому приміщенні, подалі від вікон та дверей. Заправляти також треба на вулиці і тільки після того, як прилад охолоне. Обачними треба бути і зі свічками, але без них зараз ніяк. Поки росіяни намагаються залишити нас без світла, дніпряни у всеозброєнні. Наші кмітливці затарюються світлопомічниками та збирають енерголайфхаки. Незмінні рятівники – свічки. І хоч нині свічок багато бути не може, та купувати варто не всі. Полум'яні світильця різні, серед них і небезпечні. З кіптявою, неприємним ароматом та зі шкідливих матеріалів. Як вберегти своє здоров'я, заощадити сімейний бюджет, а ще зробити свічку власноруч, збирала хитринки наша Ніколь Савченко.
Вже 3 роки веселі Валерії палахкотять ароматичні свічки. Їх майстриня виготовляє з екологічного соєвого воску. Дівчина з власного досвіду знає, свічки треба обирати правильно. Коли ми з моїм вже чоловіком почали зустрічатись, мені як дівчині захотілося додати романтики, а свічки – це завжди невід'ємна частина побачень. Я почала палити свічки, які були на той момент у мене вдома, вони були парафінові. І мій молодий чоловік каже, що ні, щось не то, гаси. Дмитру, чоловікові Валерії, ставало зле від неякісних свічок. Дратував неприємний запах і паморочилося. Та дівчина вирішила не здаватися. Від свічок не відмовилася. Почала розбиратись. Виявилося, вся справа в парафіні. Парафін – це продукт нафтопереробки, і при горінні він виділяє небезпечні для нашого здоров'я речовини. Тому, будь ласка, якщо у вас є вдома діти або люди, які хворіють астмою, то за можливістю використовуйте інші свічки. Окрім парафінових, ще є свічки із бджолиного воску, з рослинного, соєвого, кокосового, пальмового, гелеві. Можуть бути звичайними, фігурними або контейнерними, у баночці з кришкою або без. Та не світлом єдиним. За призначенням свічки ще бувають ароматичні, масажні та навіть окопні, розповідає свічкарка. Ще є насипні свічки. В чому прикол таких свічок, що їх не треба нічого з ними робити? Тобі потрібна колба, гніт і віск для насипних свічок. Ти ставиш гніт у цю колбу і просто як засипаєш, наче кашу в якусь баночку і все, запалюєш і свічка горить. Після того, як свічка попрацювала, ми забираємо з неї розтоплений шматок воску і свічка наче як нова. Найдешевші і найдоступніші – свічки з парафіну. Та краще обирати світильця з екологічного рослинного або бджолиного воску, радить Валерія. Вони горять довше, проте знайти їх важче і коштують дорожче. Свічка з екологічно чистого воску десь 300-400. Найприємнішим, мабуть, варіантом будуть насипні свічки. Вони продаються від кілограму, і такий набір буде вартувати десь 300 гривень. Звісно, що можна знайти в магазинах взагалі супербюджетні варіанти. Вони будуть з парафіну 10 гривень, 20 гривень. Оці маленькі, як чайні свічки їх називають, вони взагалі там від 5 гривень можна знайти. Та купувати свічки не обов'язково. Зробити полум'яні світильця можна і власноруч. Замість майстерні – кухня. Замість професійного приладдя – звичайний посуд. Для того, щоб зробити свічку, нам знадобиться будь-яка скляна баночка. Чому скляна? Бо через неї буде проходити більше світла. Також нам знадобиться віск або парафін. Нам знадобиться гніт. Гніт можна обрати дерев'яний або бавовняний. Поціновувачам романтики до душі більше потріскування дерев'яного. Та практичніший – бавовняний, наголошує майстриня. Він дешевший і доступніший. Та й зробити такий гніт можна з підручних матеріалів, скрутивши разом кілька товстих пухких ниток. Насипаємо віск в нашу баночку і ще трошки, бо віск і парафін мають здібність осідати при застиганні. Далі треба розтопити віск на паровій бані, просочити в ньому гніт, просушити та приклеїти його гарячим воском до дна баночки. Після залити посудину розтопленим воском або парафіном. Застигатиме свічка від 9 годин до доби. Через 24 години ви отримуєте ось такий результат. Естетично і практично. Приблизно така свічка буде горіти 10 годин, але варто пам'ятати, що в ідеалі свічка не має горіти більше 3 годин поспіль. Свічка треба терміново, а під рукою ні воску, ні парафіну – не біда. Врятує експрес-світильця з рослинної олії. А замість гніту – шматок бавовняної тканини або скручена вата. Тепер беремо наш гніт, відміряємо так, щоб він був такий довгенький, більше за баночку. І обрізаємо його, занурюємо наше масло. Дістаємо і придіваємо в той отвір, який ми зробили у нашій кришечці. Крім отвору для гніту, в кришці треба заздалегідь зробити декілька шпаринок для повітря. Така свічка горітиме стільки, скільки не шкода олії. Принцип цієї свічки дуже простий. Тобто гніт є зв'язуючою
є зв'язуючим між олією і самим полум'ям. Ця свічка буде горіти довго, можу сказати, що вона нескінченна. Саморобні світильця зекономлять бюджет, врятують від темряви та начаклують романтичну атмосферу. А ще стануть оберегом для дому. Хто знає, може й перемогу наврочать. Є таке повір'я, що вогонь, він палить негативну енергетику. Тому давайте палити свічки і виганяти з нашої країни негативну енергетику. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 46. Саме стільки шкільних автобусів отримають до кінця року навчальні заклади у сільській місцевості Дніпропетровщини. Ключі від перших 10 вже передали громадам Синельниківського, Кам'янського, Дніпровського, Криворізького, Нікопольського та Павлоградського районів. Коштом державної субвенції та громад закупили вітчизняні еталони. Кожен на 30 місць з м'якими сидіннями, пасками безпеки та поличками для рюкзаків. Ми починаємо відновлювати матеріальну базу наших освітніх закладів. І ці перші 10 автобусів поїдуть в ті громади, в яких на сьогоднішній день можна буде з урахуванням безпекової ситуації відновити освітній процес. Ми отримали новий шкільний автобус. Китайгородський ліцей – це є опорний заклад освіти. Це дуже потрібна справа, тому що в нас діти потребують підвозу із 5 населених пунктів. Коли зможуть вийти на навчання, коли це буде вже повноцінне навчання, діти будуть користуватися цим шкільним автобусом. Всі чекаємо миру, перемоги, повноцінного освітнього процесу. Медпрепарати та витратні матеріали. Польща передала Дніпропетровщині 5 тонн гуманітарки. Вона для двох військових частин області, бійці яких звільняють Херсонщину та Донеччину. Це вже не перша допомога від Нижньосілезького воєводства. Зокрема, цього разу приїхали гемостатичні та гідрогелеві пов'язки, тактичні джгути і компресійна марля. Пов'язки для відкритих ран, базові набори для хірургічних процедур, травматичні набори, рятувальні комплекти і аптечки невідкладної допомоги. Загалом поляки зібрали для українських захисників 32 палети ліків та видаткових матеріалів. Без перебільшень і прикрас у Дніпрі презентували документальну виставу. У ній немає професійних акторів, вигадок та фальшивих емоцій. Документальний театр – це про справжність та чесність. Такими стали історії вистави «Шлях цінностей» – героїв, для яких питання власної ідентичності стало складним, але безперервним пошуком себе у своїй країні. Як пережити переїзд, втрату подруги та відсвяткувати день народження, поки в країні війна, дізнавалася Анастасія Вільхова. 24 лютого мені сповнилось 18 років. Замість побажань – звуки вибухів. Так зустрів своє повноліття Даніїл. Зранку було дуже страшно після звуків вибухів, але потім якось я непомітно для себе переграв настрій. Швидко подорослішати довелося й 21-річному Олексію. Переїзд до родичів, втрата близьких та відповідальність за свою родину. Все гостріше відчувається, коли над тобою літають ракети, розказує парубок. Це історія про те, як ми тікали з родиною, з близькими до заходу, на Волинь, до родичів, і як, з якими ми зіштовхнулися труднощами, які нам зустрілися люди і які я висновки з цього всього зробив. Тобто, можна сказати, історія дорослішання. Документальна вистава «Сміливо та без прикрас» показує нас сьогоднішніх. Сильних, інколи слабких, але завжди готових до боротьби. Це такий вид сучасного мистецтва і терапії одночасно. Коли люди розповідають частину свого життя, реальну історію, яка з ними сталася, і вони рефлексують і проживають її на сцені. Називаємо це мистецтвом і наших акторів акторами, але насправді розуміємо, що це не якийсь показовий виступ, він не вигаданий, кожна історія, вона є унікальна, тому що вона є дуже правдивою. Глядачі сприйняли спектакль зі слізьми. У кожного піднялася і власна болюча тема. Війна торкнулася кожного, і
кожному було важко. Найболючіше для мене в історіях усіх, хто сьогодні оповідав, оповідає, було розставання з близькими, коли треба покидати свій дім. Документальна вистава, проєкт «Це українська ініціатива, активна громада та громадської організації «Дует». Акторами та учасниками могли стати всі бажаючі. Треба було подати заявку. Загалом такі вистави наша організація проводить у, якщо не помиляюсь, 20 містах України. Всі вони проходять безкоштовно. От буквально на днях була подібна вистава у місті Богуслав у Київській області. Шлях цінності – це не тільки рефлексія особистого досвіду під час війни. Це й можливість зменшити наслідки психоемоційної травми, стати сильнішими. Аби зберегти історичні факти для майбутнього, події на сцені фіксувала відеокамера. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Рятує, виходжує та прилаштовує. Дніпровська волонтерка Юлія подарувала шанс на друге життя вже більш ніж 30 пухнастиків. Забирає вуханів з вулиць від горе-господарів, за потреби ще й лікує. І все це власним коштом та у своєму будинку. До Всесвітнього дня домашніх тварин, що відзначають 30 листопада, команда «Відкритого» розкаже про рятувальницю чотирилапих друзів. Тварини – найкращі друзі, завжди вислухають та щиро люблять, впевнена дніпрянка Юлія Копилова. Її серце країлося від кількості покинутих тварин, розповідає дівчина. Тому підбирала та виходжувала пухнастиків. Так і назбирала в себе вдома міні-притулок. Любов до тварин у мене була завжди. Але коли почалася війна, їх було дуже багато покинутих тваринок. Я не могла проходити повз. Я взяла одне кошенятко, друге. Тільки за літо Юлія прилаштувала у добрі руки зо 20 котиків та декілька цуценят. Пишається цим, адже, каже, зараз прилаштувати тварин – задача із зірочкою. Наразі лікує кошеняток. Планує, що незабаром і вони знайдуть свою домівку. Бажано одну на двох, бо котики дуже прив'язані один до одного. Це кошенятка покинуті. Їх знайшла жінка-волонтер. Вона їх віддала на перетримку. Вони були в іншої жінки. А потім їх знайшла я. Це Семен і Петрович. 4-5 місяців. Вони зараз хворі, ми лікуємо їм шлуночки. Під опікою волонтерки – тендітна кішка породи сфінкс. Її господарка померла, а її родичам маленька стала непотрібною. Звуть її зараз Кісі називаємо. Їй 7,5 літ, вона стерильна. Кушає вона Роял. І що оптиміл може кушати, але головне не переїдати. Для сфінксів головне – це дієта, тому що вони дуже такі прожорливі котики. Ми іщемо для неї дуже-дуже відповідальні ручки, які будуть її любити, лілеять, заботитися. А ось цього білосніжного красення звати Сьома. Його історія не нова. Люди покинули пухнастика на дачах. Він молодий та дуже ласкавий, каже Юлія. Ще не встиг втратити довіру до людей, тому вона терміново мала рятувати малого. Дівчина мешкає ще з десяток муркотух, а незабаром велика родина поповниться. Ще дві киці днями мають розродитися. Юлія має надію, що маленьким клубочкам знайдуться дбайливі господарі. Є в Юлії і собаки. Це Рекс. Я його взяла на третій день війни. Просто діла об'явлення, що щенків віддають. Рекс у нас особливий щенок. У нього зміщення сустав на лапках, і у нього на 5 пальчиків більше, ніж потрібно. У нього була опухоль в щочці. Його віддавали просто так, тому що, говорили, зачем вам больной? Він не больной, ми його лечимо, це не смертельно. Просто потрібно давати йому вітамінки, щоб з лапками все було добре. Поки налякана та турботою любов'ю все можна виправити. Так дівчина розказує про маленьку собачку Лісю. Їх з братиком врятували влітку небайдужі. Зараз кудлаті підросли і їм дуже потрібні родини. Дівчинка, її з братиками в середині августа ми знайшли на болоті. Знаєте, от просто така є місцевість, Чеплях. Люди там просто не ходять. Або ходять цілий раз в неділю. Там є мост. І дуже-дуже глибоко тропинка і болото. У цих щенків не було навіть можливості вилізти, попросити допомоги. Там не було ні їди, ні води, нічого. Вони були так вузенькими скелетиками.
Загалом під опікою Юлії 25 котиків та декілька песиків. Про всіх турбується власним коштом. Однак волонтерці потрібна допомога. Тільки за тиждень дівчина витрачає на їжу та наповнювачі більше 3000 гривень, не кажучи вже про ветеринарів. Тому просить небайдужих допомогти донатами. Адже хоче потурбуватися та прилаштувати у добрі руки якомога більше хвостиків. Реквізити та контакти для допомоги на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Олексій Кікуть, Open News, телеканал «Відкритий». І поки одна волонтерка прилаштовує тварин, інша без допомоги немайдужих не може рятувати інших чотирилапих. Ірина Ситенко – власниця притулку «Промінь надії». Жінка практично самотужки доглядає за майже сотнею тварин. У її прихистку 35 собак та 64 кішки. Через постійні вимкнення електроенергії жінка не може ні викупати тварин, ні набрати пухнастикам води. Каже, зараз притулку конче потрібен генератор. Самая большая проблема, что нету света, станция не качает воду, и у нас отключают свет 4 раза, и кошки замерзают в кошачьем домике. Я не могу их напоить, я не могу им поменять лотки, помыть полы, таскаю бутыля. Уже несколько заболела с соплями и с кашлями. Допомогти притулку можна донатами. Реквізити на екранах. І до новин спорту. Одночасно золото та срібло здобув дніпрянин Михайло Бородянський на чемпіонаті України з плавання. Змагання проходили з 2 по 27 листопада у Броварах. Спортсмен проплив дистанцію у 200 метрів вільним стилем. За цей результат виборов і першу, і другу сходинку п'єдесталу. Потрійний результат із чемпіонату України зі стрибків привіз ще один дніпрянин Максим Теличко. Спортсмен подолав 3 метри з трампліну і взяв срібло. Бронзу посів за висоту у метр. І ще одне третє місце виборов за стрибки з 5-метрової вишки. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо ще більше перемог. Такі були новини останнього дня осені. А чим жовтогаряча пора запам'яталась дніпрянам, дивіться в наших народних експертах після випуску новин. До зустрічі! Стоїмо, переможемо, ми – мужня країна, Україна!